Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Мої вітання. Сьогодні у випуску. Делегація Словацької Республіки сьогодні у Кременчуці. Кременчуцькі волонтери відправили на Буремний Схід ще одну відремонтовану вантажівку. Чергове засідання Кобиляцького райсуду у справі подвійного вбивства знову перенесено. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні у Кобиляцькому районному суді повинні були продовжитися слухання у справі вбивства міського голови Кременчука Олега Бабаєва та судді Автозаводського райсуду Кременчука Олександра Лободенка. Але через відсутність у зв'язку з хворобою адвокатів підозрюваних надійшло клопотання зі сторони обвинувачуваних про перенесення судового засідання. Нагадаємо, що вбивство судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка було скоєно 11 лютого 2014 року, а Кременчуцького міського голови Олега Бабаєва 26 липня того ж року. У кримінальному провадженні четверо обвинувачуваних осіб – замовник Олександр Мельник, власник телекомпанії «Візит», організатор – колишній міліціонер Олександр Крижановський та двоє виконавців. Всі четверо перебувають під вартою. Наступне засідання у цій справі призначене на 26 березня, початок о 10:00. Чергова робоча група з вивчення питання щодо забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій і в тому числі атовцям зайшла в тупик. На засіданні комісії, яка з грудня місяця так і не виділила жодної земельної ділянки, була присутня і наша знімальна група. Тож подробиці далі. За даними самої ж комісії, на сьогодні зареєстровано 249 звернень щодо надання земельних ділянок. З них 32 – від громадян, учасників бойових дій. Тож, кому цю землю видавати маємо, а ось землі – зась. Пропозиція щодо виділення 47 гектарів землі, запропонована фракцією «Батьківщини» в обличчі її голови Євгенія Холода, знов піддалась осуду. Сьогодні цю землю не тільки не хотіли приймати деякі члени комісії, але й голова Білецьківської сільської ради Ганна Самойлюк заявила, що земля належить до території Білецьківських плавнів і виділена під забудови бути не може, тим паче для кременчужан. Як завжди, не обійшлось без галасу, непорозумінь та словесних образ. Тож деякі присутні, а зокрема військові з АТО, не розуміли ні теми цього зібрання, ні взагалі сенсу його проведення. До речі, щодо запропонованих 47 гектарів, зараз і ви, шановні глядачі, можете бачити частину цих земель. На перший погляд, досить придатних для забудови. Але про це докладніше ми розкажемо завтра. А зараз думки громадських активістів щодо діяльності робочої групи, які взяли участь у є засіданням. Сьогоднішня комісія мене неабияк здивувала. Перш за все, я впевнений, що ця робоча комісія, робоча група повинна була з'ясувати по землям, які знаходяться на Сербіченка, з'ясувати, яка саме частина землі безумовно є у власності Кременчуцької міської ради. Цього зроблено не було. Замість того крик, гвалт. Чому це потрібно було зробити? Для того, щоб перш за все на сесії винести це питання і ухвалити, определити, що ці землі є учасниками, які будуть виділені під учасників бойових дій в антитерористичній операції. Після цього вже обратного шляху не буде, тоді вже там вирішувати питання узаконення, там як всі погодження і все інше тримувати. Цього не робилось. Гвалт, крик, шум. До речі, мене дуже здивувала позиція наших кременчуцьких майданівців. Я сьогодні навіть декого привітав з вступом в партію регіонів. Ще трохи більше року пройшло з того часу, як минув Майдан. Вже я дивлюсь, комусь пам'ять якось вкоротили. Хотілося б нагадати. І, до речі, хотів би це і пояснення, чому самооборона свого часу повернулася, з того Майдану пішла. Оце ж позиція, якої немає і ніколи не було. Вважаю, що треба працювати більш конструктивно, працювати, робити діло, а не розводити там балаган. Відбулося засідання робочої групи. Ви всі мали можливість побачити результати цього обговорення, ну, побачили те, що мало бути. Тобто чергове засідання знову закінчилось нічим. Уже засідання відбувається вже жовтня місяця, за цей час жодної земельної ділянки ні жодному з учасників антитерористичної операції так і не було виділено. І навіть ті пропозиції, які надходили, вони так відсилаються на допрацювання. Я не відчув на засідання комісії боротьби за ці земельні ділянки. Десь з'явилася сільський голова Білецьки, яка почала проводити свої аргументи, а боротьбу проти цих аргументів саме від членів виконкому і від членів робочої групи я так і не помітив. Тому, шановні ветерани антитерористичної операції, ветерани бойових дій, на жаль,
Вам доведеться чекати. Скільки доведеться чекати, не можу сказати. Але враховуючи те, як борються члени робочої групи та члени виконкому за ваші права, доведеться чекати дуже довго. Сьогодні до Кременчука прибула словацька делегація. У її складі Іван Белла, аташе з питань оборони посольства Словацької Республіки в Україні, та Ріхард Коллар, військово-повітряний аташе посольства Словацької Республіки в Україні. Мета візиту – ознайомлення з потенціалом галузі виробництва техніки військового призначення та обговорення можливої співпраці в рамках євроатлантичної інтеграції. Поважних гостей у мерії зустрів виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Керівник міста висловив подяку представникам словацької делегації за підтримку, яку надає Україні їхня держава, у тому числі в реалізації бажання стати повноправним членом Євросоюзу. Окрім того, словаки відвідали Кременчуцький льотний коледж, музей історії авіації та космонавтики, то в хелітренінг завітали й до парку миру. Весна прийшла, закочуй рукава. Так сьогодні можна охарактеризувати кожен день невтомної праці працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Комунальників можна зустріти за роботою в парках і скверах, на клумбах і розподільчих смугах автодоріг. Мало хто із кременчужан навіть знає, що у Кременчуці існує Комсомольський парк і що він розташований на першому за насипу. Заснований більше 30 років тому, парк потихеньку занепадав увесь цей час. Основна увага надавалась облаштуванню центральних парків. Але з минулого року невтомні руки працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» стали наводити лад і на цій території. Насадили тут багато дерев і кущів, більше 600 кущів і десь біля 200 дерев. Це такі як горобина, катальпи посадили, щоб цей парк, і берези. Як зазначають на підприємстві, на жаль, за осінь та зиму невдячні кременчужани дещо прорідили кількість висаджених дерев і кущів. Простіше кажучи, у паркові покрали і дерева, і кущі. Дуже багато крали, викопували, навіть серед зими хвойних, і навіть листяні такі, як берези, все викопується, кущі. А я вже нічого не говорю про троянди і однорічники, які копаються тут же, як ми тільки садимо. Це велика проблема. Як боротися із крадіями посадкового матеріалу, комунальники не знають. Вони з острахом чекають у квітні масової висадки квітів на кременчуцькі клумби. А поки що працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» у паркові Комсомольський готують молоді дерева і кущі до весняного періоду. Ми розукучуємо дерева, які були закриті землею на зиму, щоб не замерзли молоді посадки, зроблені восени. Працювали представники підприємства «Благоустрій Кременчука» і на вулиці Київській. Вони видаляли поросль на тополях та на розподільчій смузі підправляли крони каштанам. Як зазначає фахівець підприємства, підправляти крони ще не пізно. Сік ще не рухається по стоборах каштанів та тополь, а ось клени вже почули прихід ранньої весни. Виконавчі комітети, депутатський корпус Автозаводської районної ради вчергове надали гуманітарну допомогу військовослужбовцям АТО. Цього разу чиновники придбали необхідні медикаменти для бійців, які наразі проходять реабілітацію у Кременчуцькому шпиталі для інвалідів війни. Подробиці далі у сюжеті. Олег та Володимир – бійці АТО, які отримали поранення під час виконання службового обов'язку і тепер проходять реабілітацію у Кременчуцькому шпиталі для інвалідів війни. Накрила мінометами, градами. У нас так вийшло, що техніка немножко підвела, прийшлося назад уходити. Хто успів, хто не успів, хто попав, хто не попав. Аби наші захисники швидше одужували, голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост передав для вояків необхідні медикаменти. Колектив виконавчого комітету Автозаводської районної ради прийняв таке рішення, наш депутатський корпус. Ми зібрали кошти, близько 5 тисяч гривень, і вирішили допомогти ліками. Я хочу подякувати нашим військовослужбовцям за вашу сміливість, за ваш патріотизм, за вашу мужність реально під час проведення АТО на Сході. За словами головного лікаря Миколи Литвиненка, завдяки волонтерам і небайдужим кременчужанам у шпиталі учасники АТО забезпечені усім необхідним. Не один пацієнт не страждає від нестачі ліків. Тому сьогодні мені особливо хочеться сказати їм велику подяку за те, що вони допомагають. Цей факт підтверджують і самі пацієнти. Тут дуже все добре, взагалі все просто чудесно, і врачі просто взагалі. Дякую волонтерам, ті, які нам допомагають. Свої средства ми взагалі навіть і копійки.
отримати вояків завітали і учні професійного училища імені Макаренка. Для пацієнтів дівчата заспівали патріотичні пісні і порадували глядачів народними танцями. У нас директор завжди за те, щоб підтримати бойців наших морально, духовно, тому постійно намагаємося це і в нашому ліцеї зробити, і також виїжджаю кудись, от, як сьогодні. Хочемо підтримати їх всім, чим можемо, і душою, і серцем, тому що у нас зараз така ситуація в країні дійсно складна. Не хвилююсь. По завершенню концертної програми Валентин Шафорост провідав поранених солдатів, поцікавився у них, чи усіма умовами лікування вони задоволені. Як харчування, саме головне. Хорошо. Харчування, хорошо, лікування. В принципі, ніяких претензій немає, все добре. Що означати? Добре. Я всім задоволені, так? Да? А умови проживання? Тому, ви ж бачите, нормально. Аби ж далі не було бойових дій, так? Да, саме головне, да, щоб ця війна закінчилася якомога скоріше. Рівняння на героїв – захисників Донецького аеропорту. Вихованці ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою спілкувалися з кіборгами, бійцями, з яких нині беруть приклад майбутні вояки. Перебуваючи у Кременчуці, бійці АТО Олександр, Артур і Антон провели урок мужності з майбутніми захисниками вітчизни. Парадним маршем та строєвою піснею зустріли ліцеїсти героїв. Брат Антона Резнікова також несе службу на Боремному Сході. Мій брат, він зараз знаходиться в зоні АТО. Я за нього кожен мить переживаю, хвилююсь, співчуваю йому, звісно. І бажаємо удачі. Ліцеїсти пишаються тим, що Україна зростила гідних захисників батьківщини. Наші хлопці держали аеропорт, не давали російським військам та також військам ДНР захватити його. Потрібно все-таки брати з них приклад та допомагати їм, їхнім сім'ям. Я вважаю, що ці хлопці зробили дуже великий внесок для нашої країни. Потрібно більше таких героїв на час. Будь-яка людина, будь-який чоловік повинен захищати свою батьківщину, свою родину. Гарну військово-фізичну підготовку ліцеїстів відзначили почесні гості навчального закладу. Я син вашого возрасту, ну, ваша організованість, підтягнутість, ну, відрізняється від мого сина. Хоча він теж, ну, спортсмен, футболіст, ну, видно, що конкретно ви воєнні люди вже. Вояки усі троє пішли на фронт добровольцями. На службу потрапили до медичної військової частини. Думав, що це бути медиком, взяти носилки і перенести кудись ранені. От. Ну, коли потім ми попали непосередньо в зону бойових дій, я зрозумів, що там, де воно все стріляє, зривається, розривається, горить, там знаходиться медик. Я почувствовал, що таке медик на війні. Я доволен. Тому що приношу пользу, як би спасаємо, вивозимо, допомогу оказуємо, і це вже плюс. Да, ми спасаємо людей. Перше бойове завдання виконували під Іловайськом. Вивозили з передової вбитих, поранених та полонених. Непосередньо от ця медаль, це була за Іловайськ. Да. Нам я теж так... я не одягав, я хочу вам показати. Антона нагородили орденом за мужність та героїзм, проявлені під час оборони Донецького аеропорту. «Моя мрія здійснилася», – поділився з юнаками кіборг Олександр. Дуже запредельно мечтав повоювати непосередньо в аеропорту. От. І моя мечта осуществилась. Я мав честь там воювати. Особистий приклад мужності та героїзму для майбутніх військових – корисний урок, запевняє педагог навчального закладу. Ми маємо за честь сьогодні зустрічати гостей таких. Це люди, які захищають наш з вами спокій на даний час. І в цьому ж руслі намагаємося зараз виховувати наших ліцеїстів. Діти намагаються бути схожими на них. Нам дуже повезло, що на сьогодні ми маємо таких гостей, на яких можна рівнятися. Цієї суботи ще один військовий відправився до зони АТО. Рядовий солдат на прізвисько «Головний Вовк» 14-го знов вирушив на захист нашої країни. Кореспонденти кременчуцьких новин встигли поспілкуватися з військовим ще до його повернення у зону бойових дій. Знайомтесь, головний Вовк або Володимир – військовий із Станиці Луганська. Каже, що про свою службу не жалкує. Навпаки. Революція була не закінчена, а тим більше ворог наскочив на нас. Пішов добровольцем спочатку у березні, ну, не потрапив на фронт, а потім по мобілізації офіційно, так би мовити, вже мобілізований. І
про це я не жалкую. Людина звикає до всього, так і Володимиру тепер неспокійно у мирному місті. Як я приїхав додому, але вчора як не в себе вдома. Я дуже все незвично, дуже мені спокійному місті неспокійно. Не втримались ми і від розмов про сучасність. Деякі гарячі голови кажуть, кидаємо все, підемо на Київ, там розберемося. Ну, якщо ми підемо на Київ, кинемо там цю станицю, от ті поліжуть на станицю і поліжуть до Києва, долізуть, і буде, ну, безпреділ. Спілкувалися ми ще на минулому тижні, а вже цієї суботи проводжали його на війну. Аби військовий без проблем добрався до місця призначення, виконком Кременчуцької міської ради виділив кошти і машину, на якій доправили бійця. Днями волонтери Асоціації екстремальних видів спорту відправили на Буремний Схід ще один відремонтований військовий ЗІЛ. Машину завантажили продуктами, а вихованці дитсадка номер 34 презентували бійцям на згадку жовто-блакитний прапор. Це ще одна вантажівка, що пройшла через горнило бойових дій антитерористичної операції. Пошкоджену машину місяць тому доправили до Кременчука. Машина була в такому стані, що вона не могла навіть їздити сама. Да. І кременчуцькі громадські організації допомогли нам з ремонтом. У Кременчуці військовий ЗІЛ відремонтували, відновили двигун, удосконалили ходові якості машини, на кузов встановили броньований короб. Була зачищена повністю баки топливні. Здесь будуть переїжджати солдати, буде тут їхня защита повністю з установками. Это примерно сантиметровый металл установлен. Хочется сказать за восстановление двигателя Владимиру Анопко, сказать очень огромное спасибо для того, что помог. Но также была машина забронирована на вагонном заводе, которым тоже хочется выразить свою благодарность. Вот. И также всей полностью нашей ассоциации экстремальных видов спорта за помощь, за то, что помогают постоянно, активно участие принимают. Перед відправкою до зони бойових дій екіпаж випробував оновлену автівку. Вже їздили, пробували. І як? Оцінку можна поставити 12 з плюсом за виконання роботи. Від імені всіх хлопців хочу подякувати кременчуцьким громадським організаціям в допомозі з ремонтом. Для бійців волонтери Асоціації екстремальних видів спорту зібрали продукти. Ми для них організували картошку туди на зону АТО. У нас є і всякі соки, люди дають, і ми збираємо. Також готуємо свої і сушки много. Мед, лук, картошка. Ну, все, що абсолютно потрібно для здорового, нормального питання. Смалець, сало. Тож, на передову ЗІЛ вирушить не порожній. До речі, ця волонтерська організація допомагає не лише військовослужбовцям. Собі з Крюківського району передали 30 костюмчиків для сімей, дітей, переселенців. І у нас, взагалі, у нас деякі сім'ї є підшефні по переселенцям. У нас 3 сім'ї є, які ми оказуємо і благотворительну допомогу, матеріальну. А тепер от 30 костюмчиків ребята вирішили, зібрали, передали. Так що пусть дітки носять. От годика до 5. У нас дуже активні спортсмени. А ось вихованці дитсадочка, розташованого поруч, такі маленькі, а вже пишаються українськими військовиками. Солдат очень сильный. А ще який? Красивый. Смелевый. Сильный герой. Да. Как кибоги. Сильный. А еще? Слымивый. Приехали в Кременчук защищать от врагов. На згадку, що вояків чекають вдома, малюки подарували солдатам патріотичний жовто-блакитний прапор. 42-му батальйону від вихованців ДНЗ номер 34. Ми вас любимо. Слава Україні! Героям слава! Хочу, щоб солдат залишився живим. Ми вас будемо зустрічати з перемогою. Добрий путь, так? Добрий. Кременчуцький художник Сергій Брильов створив портрети загиблих вояків Андрія Покладова та Олексія Древаля, а також героя Небесної Сотні Ігоря Сердюка. У майбутньому митець планує розробити серію портретів усіх загиблих кременчуцьких військовослужбовців і презентувати їх на загал. На комп'ютері у векторній графіці художник Сергій Брильов створив портрети Ігоря Сердюка, героя Небесної Сотні, та загиблих в АТО двох військовослужбовців – Олексія Древаля та Андрія Покладова. Хочеться просто дійсно увіковічити цих героїв, то, як не ми, і так, як я все-таки, ну, от, такий от художник, таких от взглядів патріотичних, тому я і хочу це зробити, тобто, щоб потім, тобто, поки це комп'ютерні розробки, а потім, можливо, це все-таки вже буде щось із
разряду уличного искусства, то есть какая-то большая стена. На сьогоднішній день художник опрацював поки що 3 портрети. Втім, митець планує зобразити усіх кременчужан, які пішли із життя як справжні герої. Я, конечно, планирую сделать портреты всех, кто погиб там. Конечно, мне хочется, чтобы было таких портретов меньше, естественно, потому что чтобы было все-таки поменьше жертв. Портрети Сергій планує збільшити у десятки разів, щоб потім за допомогою трафарету можна було нанести їх на стіни, щоб вийшло на кшталт зображення Тараса Шевченка, яке знаходиться напроти Троїцького ринку. Я планирую їх розпечатати, вот. А потім, да, з допомогою трафаретів, які потім вже через цю розп'ятку виріжуться, то есть можна, конечно, да, уже переводить їх на стіну. Хочеться зробити дійсно дуже цікавий проект, і щоб він, звісно, відлічався і очередний раз доказати, що все-таки наш Кременчук – це наш Кременчук. І він, і Україна, він, і Європа, і ми можемо много чого зробити і показати, що наш город не уступає ні столиці, ні яким другим городам. Сергій розповідає, створює портрети бійців, тому що прагне, щоб кременчужани знали і пам'ятали своїх земляків, які віддали своє життя, захищаючи мир на нашій землі. Продовжуємо наш випуск на часі огляд інтернет-видань. Кременчук Тудей повідомляє, екстремали міста вже відкрили сезон вуличних тренувань на площі Незалежності. Ще одного загиблого героя, військовослужбовця Олександра Карпенко, до Кременчука планують привезти вже завтра, 17 березня. На сайті «Телеграф» йдеться про наступне. На Полтавщині зіткнувся мікроавтобус та грузовик. У результаті ДТП 7 загиблих та 6 поранених. Сьогодні помер колишній перший віце-мер Кременчука, який займався комунальними проблемами міста – Віктор Єгоров. Кременчуцькі новини висловлюють щирі співчуття близьким та рідним померлого. І наостанок інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці погода буде дещо хмарною, вдень можливий невеличкий дощ. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус 1 до плюс 1, вдень сягне плюс 5. На цьому прощаюся з вами, зустрінемося вже завтра о 21:10 на телеканалі «Лтава». Щасти!